Якщо ви будете йти і стукати, то вам відкриють. А я думаю, що представники різних гілок влади вам завжди підуть на зустріч і вам допоможуть. Єдине, що просьба, не дивлячись на це, що ми люди з обмеженими можливостями, що в нас є якісь, можливо, у когось комплекси чи обмеження, не думати про це, не звертати на це уваги, бути сміливим, наполегливим, і тоді вам усміхнеться удача. Стучите, и вам откроют. В каждом, не в каждом, правда, в 10 районах нашей области созданы инвалидные организации на местах. К сожалению, в некоторых районах нет. И вам по вопросам тех, которые вас беспокоят, и не только освиты, и не только працевлаштування, а и других вопросов, пожалуйста, обращайтесь в районные инвалидные организации.